ми задню сторону замальовували простим графітним олівцем м'яким. І потім воно таким чином перебиває нам на полотно. Ось що в нас виходить. Кожну деталь, плямку ми мусимо перебити для того, щоб знати, як потім малювати, де вона має бути розташована. Тут ще чисто нічого немає, але за пару хвилин все буде. Ок. Добре. І у нас це робить історія.